Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Щедрівки та колядки у Миколаївському зоопарку», а також гостинці для левенят, малята тигренята та інші хижі котики. У Миколаївському зоопарку городян вітали щедрівками та колядками зі Старим Новим Роком. Уже протягом 20 років студенти коледжу культури і мистецтв влаштовують подібні театралізовані дійства, популяризуючи таким чином обряди та звичаї українського народу серед жителів нашого міста. Це вкрай важливо, бо це є наша культура, це є наша історія, завдяки якій ми і називаємося українцями. Діти реагують дуже гарно, радісно, їм це цікаво. Люди реагують по-різному, хоча я хочу сказати, що в більшості приймають дуже гарно. Цього року акцент вирішили зробити саме на вокалі, тому щедрували студенти зі спеціальності академічний хоровий спів. Кожен рік на Різдвяні свята ми збираємося відродити обряд маланкування та щедрування. Та ми покажемо колза, меланка, як це повинно бути. Зірка в нас, ми самі її робили. Ми намагаємося показати людям, щоб вони не забували, що є такі обряди, є такі люди, які можуть це показати, щоб діти, наше покоління, знали. Глядачі аплодували та підспівували учасникам новорічної містерії. Ребята, видно, хорошо підготовились, і вони самі, їм очень самим нравится то, що вони делают. Это очень заметно, это очень важно в культурі. Організатори дійства придумали цікаву розвагу і для найменших гостей заходу. Влаштували конкурс на найкраще виконання щедрівки. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотались, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати і мірку кроші. Хоч не гроші, то полова, жінка в тебе чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Це я вдома вивчила на рождественські праздники. Переможці конкурсу отримали солодкі подарунки. Наша програма знову запрошує вас на телеекскурсію до Миколаївського зоопарку. Цього разу завітаємо до відділу хижих тварин. Хто не знає, тут утримається понад 40 видів хижаків. У нас представлені практично всі сімейства хищних животних, які існують в природі. Вот. Где-то одним видом, где-то большим количеством видов. Кошачьих у нас 11 видов. Вот. Ну, вот из крупных это тигры, львы. Сейчас вот тигренок у меня на руках. Колекція постійно поповнюється. Тут є і старожили, добре знайомі миколаївцям, а є і новачки. Так оцих юних левів нещодавно сюди передав киянин. Ему малышей привезли из Южной Африки, это брат и сестра, они жили у него дома. Ну, льва дома держать это ненормально, поэтому когда ребята стали подрастать, он передал наш зоопарк. И вот сейчас за моей спиной он уже такие красавцы. Лев – хижий звір, один з чотирьох представників роду пантер, що відноситься до підродини великих кішок. Це друга за величиною велика киця з тих, хто живе нині. І поступається вона розмірами тільки тигру. В
Вага леїв самців іноді досягає 250 кілограмів. Ще на початку середніх віків цих тварин можна було знайти по всій території Африки, крім тропічних лісів і пустель, на Близькому Сході і навіть на півдні Європи. Зараз вони зустрічаються тільки в африканській саванні та в Індії. Ці котики мають дуже характерний вид. Самці значно більші за самиць і мають гриву. Крім гриви, шерсть на тілі звіра коротка, і тільки на кінчику хвоста є пензлик довгого волосся. Леви – зграйні хижаки. На відміну від тигрів і інших великих котів, вони не живуть поодинці, а становлять особливі сімейні групи – прайди. Звичайний склад прайду – група споріднених самок і їх потомство, а також один або кілька дорослих самців. На полювання виходять самиці, а от основне завдання самців – охорона прайду. Тому вони часто не беруть участь у полюванні, але мають право першими насолодитися здобиччю. Ці царевичі звірів мають непоганий апетит, як на нашу мірку. На сьогодні їх раціон состоїть із 3,5 кілограма м'яса в день на кожного. Да. Тобто це говядина, це вот курятина і плюс ще риба. Вот посельодочки вот вони в день з'їдають, люблять. Пол кілограма риби їм йде. Взрослий лев, самець з'їдає 9 кілограмів м'яса, самка 8. Здається, у царя звірів з'явився конкурент. Сподіваємось, ця киця хоч щось залишить своїм хижим родичам, бо саме для них готують сьогодні розвагу. Для того, щоб животні не скучали у неволі, їх треба чим-то забавляти, давати якесь різнообразие. Вот. Ну, у них, видите, там і м'ячик в вольєрі, там і якісь бутилки пластикові даємо. А сьогодні ми в коробку упаковали їх обід, м'ясо, курятину, селедку. Вот, занесли эту коробку, чтобы они немножко так поохотились, поинтересовались, разобрали эту коробку. Они, конечно, быстро с этим справились, безусловно. Вот, то есть вот такие моменты разнообразия нужно вносить в жизнь животных, которые содержатся в неволе. Граючись, дітки впоралися з обідом. Тепер можна і вечері почекати, та й сусідів роздивитись. У приміщенні відділу хижих тварин знайшли захист від морозів ще дорослі леви та інші великі й малі котики, а також ведмедик-губач. Ці смугастики народилися 18 листопада. Їх мати – тигриця Агріпіна, татуся звати Хеліос. Малята тигренята поки ще даються погладити і залюбки йдуть на ручки до доглядальниць і навіть до непроханих гостей. Це не така й легка справа, тож спочатку спецкурс – як тримати тигреня. Любого ребенка, вот такого хищника, да, вот так вот берете вот так вот подмышки, берите, не бойтесь, вот так вот, аккуратненько, крепко. Крепко? Крепко, как да. Своего? Вот, и вот так под попку, одной рукой. Нет, я могу упустить. Держите, не страшно. Все, не бойтесь. Что, он может меня укусить? Может, он же тигр. Ну. Видите, как он делает? Ну да. Вот, уже тигр. Уже тигр, такой вот. Маленький, а уже тигр. Вертаємо маля доглядальницям, йому вже час перекусити. Юні хижаки добре ростуть, а тому повсякчас просять їсти. Вони вже пробують зрослу пищу, вони вже от бродять по всьому вольєру, вони вже і грати починають.
Тигр – шикарна велика кицька, дуже рідкісна. Колись цей хижак почувався господарем у східних районах Євразії. Нині середовище проживання хижака – Приморський і Хабаровський край Росії, а також північно-східні райони Китаю. Амурський тигр – найбільший представник серед сімейства котячих. Довжина тіла дорослого самця – до 3 метрів, вага – близько 300 кілограмів. Представники цього виду сильні і витривалі. Вони можуть переслідувати здобич зі швидкістю 50 кілометрів на годину. Від тріскучих морозів цих тварин захищає не тільки густа шерсть, але й товстий шар під шкірного жиру в нижній частині тулуба. Очі тигра здатні розпізнавати тільки один колір, але їх зір в темряві у 5 разів перевищує зір людини. Внаслідок людської діяльності популяція амурських тигрів нині не перевищує 500 особин. Приблизно така ж кількість цих кішок проживає і в зоологічних парках світу. Цікаво, що цим та й іншим тигренятам у нашому зоопарку імен не дають, а для зручності привласнюють номери. Імена вони отримають вже на новому місці, куди їх передадуть згодом, як підростуть. Тигри у нас є по номерам. Значить, вот эта вот тройня, вот тут ще дві дівчинки, це у нас номер 60, 61 і 62. Це кількість тигрят, які народились в нашому зоопарку за період часу, коли цей вид у нас зберігається. А ця матуся-тигруся на ім'я Пенелопа своїх діточок загартовує з малку. З них виростуть справжні красені – амурські тигри. Малята з'явилися на світ ще 24 жовтня. Вже трохи підросли і залюбки бавляться на снігу. Хоча навіть у найцікавішої гри є обідня перерва. Для тигрів, як і усіх інших утриманців зоопарку, існують харчові нормативи. Дорослий тигр-самець амурський отримує 10 кілограмів м'яса в день на кості. Вот. А тигриці, вони помельче, вони отримують 8. Ну, плюс риба. Риба різнообразна. І сельдь, і толстолобик. Вот наші мами тигриці дуже люблять толстолобика. Большой толстолобик, на котором кілограма 2, по крайней мере, веса, дуже хорошо розбирається на деталі. І дітвора вже на мам смотрить і приучається до вот цієї твердої взрослої пищі. Смугастим дітлахам та усім іншим звірятам побажаємо смачного і вже в наступній програмі продовжимо нашу телеекскурсію у Миколаївському зоопарку.